На Тернопільщині відкрили прихисток для переселенців поважного віку. Урочисте відкриття щирного благословення здійснив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василь Семенюк, який благословив мешканців та працівників нового житла. Прихисток діятиме в селі Петрики за адресою Шевченка, 55, та буде під постійною опікою благодійного фонду «Карітас». Тимчасовий прихисток розрахований на 30 людей. Наразі тут вже проживає 25 осіб, житло облаштоване всім необхідним. У прифронтових містах Донеччини українська греко-католицька церква забезпечує людей питною водою. Через постійні обстріли мешканці Донеччини не мають повноцінного доступу до водопостачання. Що ближче до лінії розмежування, то важче забезпечити людей як технічною, так і вкрай необхідною питною водою. Завдяки співпраці Донецького екзархату, Української греко-католицької церкви, благодійної організації «Карітас Маріуполь» та фінансуванню Міжнародного фонду «Реновабіс» у Сидилівській та Новогродівській ОТГ влаштовано резервуари для питної води. Від серпня 2023 року у Садилівській ОТГ вже є 17 локацій, де можна безкоштовно набрати очищену питну воду, а також 5 локацій із резервуарами питної води. У Новогродівській ОТГ щодня волонтери привозять по 40 тонн води. Цією кількістю вдається забезпечити мешканців сіл і містечок. У межах роботи папського синоду Блаженніший Святослав зустрівся з святішим отцем Франциском. Під час зустрічі папа запевнив главу ГКЦ у своїй підтримці України. Він зазначив, що ніколи не втомиться говорити про мучеництво України. Нагадаю, з 3 по 29 вересня у Ватикані відбувається 16-та звичайна асамблея папського синоду. У ГКЦ на ній представляють Блаженніший Святослав та владики Богдан Дзюрах і Теодор Мартинюк. Священник у ГКЦ Олександр Більський закликає до усиленої молитви за місто Береслав, що на Херсонщині. Упродовж тижня ворожі війська безжально обстрілюють місто. Кожен приліт має жахливі наслідки. Гинуть люди. Про це він написав на своїй Фейсбук-сторінці 5 жовтня. Саме в цей день росіяни зруйнували лікарню міста, де отець Олександр є медичним капеланом. Також від обстрілу постраждала парафія Української греко-католицької церкви, пошкоджено церковне майно. В храмі вибиті вікна, обсипана шпаклівка, постраждала благодійна кухня, їдальня. Вибиті всі вікна разом з рамою в парафіяльній квартирі. Минулого тижня загинули троє парафіян. Священник закликає кожну парафіяльну спільноту до посиленої молитви до Господа за життя мешканців міста, за всіх поранених і лікарів, які рятують життя. Відтак, мешканців міста, що залишаються в Береславі, отець Олександр просить евакуюватися у безпечні місця. Єпископ-помічник Донецького екзархату ГКЦ владика Максим Рябуха здійснив душпастирський візит до міста Кам'янське. Він звершив божественну літургію, відвідав відкриття недільної катехетичної школи та помолився за полеглих воїнів спільно із родиною загиблих героїв міста Кам'янське. Після молитви архієрей поспілкувався з родинами полеглих бійців у батьківському осередку. Українська греко-католицька церква в Івано-Франківську передала черговий автомобіль для потреб Збройних сил України. Машину освятили митрополит Володимир Війтишин спільно із єпископом-помічником владикою Миколою Семенишиним. Авто передали для потреб українських захисників на Донецькому напрямку. Туди його доставить військовослужбовець пан Тарас. Лицарі Колумба відзначили 10-річчя заснування перших осередків в Україні. Опісля літургії в Патріаршому соборі владика Андрій Хім'як привітав лицарів Колумба із 10-річчям від усієї церковної спільноти. У крипті Патріаршого собору лицарі помолилися панахиду за Блаженнішим Любомиром Гузаром, а відтак у Патріаршій курії представили свою діяльність. Катехетична онлайн-школа «Промінь світла» розпочала 5-й навчальний рік, 5 класів, 5 катехетів і 5 унікальних навчальних програм, зокрема підготовка до першої сповіді Святого Причастя. Цього року навчатися будуть 184 учні зі всієї України та Польщі, США, Бельгії, Німеччини, Люксембургу і Британії. На першому уроці усі отримали благословення від духівника школи отця Христофора Кушпіта, чину святого Василія Великого. Катехизуватимуть дітей черниці згромадження сестер Пресвятої Родини і семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Трансляцію катехетичної онлайн-школи «Промінь світла» проводить «Живе телебачення».